Євгенія та Олександра цього року вперше сіли за шкільну парту. За словами вчителів, дівчата відразу себе проявили. Допитливості їм не займати, навчання дається легко. Вони вміють концентрувати свою увагу на головному. Зараз сестрички серед найкращих учнів класу. Дівчатка розвинені, мають багатословниковий запас, дуже добре запам'ятовують матеріал, сприймають. А це вже інша школа. Сюди дівчата ходять більше року. Мама Євгенії та Олександри каже, саме завдяки школі усного рахунку сарабан її доньки отримали такі вкрай потрібні навички. До школи ми вже готувалися з сарабаном, і це, можу сказати, що дуже нам допомогло. Їм тут подобається. Вони сюди йдуть з задоволенням, займаються. Дітям тут весело та цікаво. Тренер приділяє увагу кожному. Перша задача нашої школи стоїть в тому, щоб збільшити образне мислення дитини, і ці вірші допомагають дітям. По-перше, це збільшує об'єм пам'яті, по-друге, допомагає дітям одночасно виконувати декілька дій. На Закарпатті школи усного рахунку сарабан працюють в Ужгороді, Мукачеві, Хусті та Виноградові. Рахувати в уяві дітей тут вчать за допомогою унікальної японської методики. Всі операції вони виконують в уяві, з уявними кісточками. Тобто є рядки, якщо це однозначне число, однозначне – це один рядок, двозначне – це два рядки. Так? Це, скажімо так, нетривіальна задача для мозку людини, дорослого, не кажучи вже про дитину. Щоб дітей заохотити до навчання, тут застосовують різноманітні системи мотивації. Тренери школи кажуть, саме за допомогою інтерактивних ігор та конкурсів, що пов'язані з усним рахунком, діти сприймають матеріал набагато легше. За допомогою усного рахунку ми розвиваємо мозок дитини. Оце наша головна задача, це наш результат. Покращується конкретно концентрація уваги, пам'ять зорова, слухова, образне мислення, швидкість прийняття рішень. Програма розрахована на 2 роки. Виконуючи завдання від легких до більш складних, діти поступово тренують та розвивають свій мозок. Застосували штучний інтелект для того, щоб розробляти кращі завдання для кожної дитини індивідуально. Тренажер відслідковує результати дитини і кожна її відповідь формує наступне завдання для цієї дитини. Унікальна методика допомагає дитині активно розвивати пам'ять, вміти оцінювати, аналізувати, робити висновки. Та найголовніше – вчитись досягати в житті поставлених цілей.